Моє шанування, я Олександр Савченко, голова громадської організації «Фонд захисту сім'ї», також секретар комісії сімейної політики і захисту прав дітей громадської ради при Львівській ЛОДА. По-перше, хочу подякувати всім людям доброї волі, всім активістам, волонтерам, особливо тим, хто зі зброєю зараз на сході нашої держави відстоює незалежність нашої країни, всім тим небайдужим людям, хто займається громадською роботою. Ви молодці, нам сам Бог помагає. Напевно, всі чули вислів, що для перемоги зла в цьому світі треба лише одна річ, щоб добрі люди перестали діяти. Але, думаю, байдужість – це не про нас. Але дійсно бувають такі часи, коли активісти змучуються, хтось може сходити з дистанції, когось поглинають проблеми, хтось розчаровується, хтось опускає руки, каже, а, наша робота даремна, все і так без нас робиться, що там мій голос значить, що я можу зробити? То я хочу сказати, не вір в це. Ми багато вже зробили разом, і я вірю, ще більше зробимо, бо є багато викликів, які сьогодні приходять на терени нашої держави. І хто, як не ми, будемо стояти на захисті тих відвічних цінностей нашої культури, традицій, наших переконань, наших цінностей, які є тут в Україні. Знаєте, я помітив таку тенденцію, що людей ще можна зібрати на якусь одноразову дію, на якусь акцію. Люди на один раз погоджуються в чомусь прийняти участь, запалюються. Але якщо робити якусь справу довгий час, місяцями або, може, роками, то багато людей опускають руки і сходять з дистанції. І я хочу сказати, що наше життя – воно подібне до марафону. І наша перемога, ми маємо дійти до кінця, до остаточної перемоги, досягання тих цілей, які ми ставимо. Легко бігти спринт, раз і все, одна акція, один раз і все. Але ворог, знаючи то, він, розуміючи, що він не може взяти нас нахрапом, не може взяти нас сходу, він вибирає тактику і змору, якраз розтягувати це в часі. І тому, шановні активісти, не змучуємось, не опускаємо руки. Розуміємо, що це тактика ворога. І перемагає той, хто дійде до кінця. Що я пропоную? Я пропоную нам сьогодні об'єднуватись. Всі ті, для кого важливі сімейні цінності, хто працює в просімейних рухах, для хто дбає про майбутнє наших дітей, для того, щоб зберегти наші цінності, культуру, традицію, давайте разом об'єднуватись, давайте налагоджувати контакти, знайомитись, виробляти спільну стратегію, як ми будемо далі діяти. Бо поодинці ми працюємо, але поодинці немає такої сили і такого впливу, якщо ми зробимо щось разом. Я вірю, що в єдності сила, разом ми зможемо зробити набагато більше. Тому я попрошу вас, пишіть коментарі під цим відео, залишайте контакти, давайте будемо десь зустрічатися і робити щось разом. Тарас Шевченко казав, борітеся і поборете. Зараз я хочу представити один такий цікавий інтернет-ресурс. Це ресурс для всіх тих, хто виступає за сімейні цінності. Є така платформа для розгляду петицій на захист сім'ї. Одне з тих, в чому ми виступаємо, це підписання петицій. Я вас прошу, заходьте на цю платформу, знаходьте там відповідні петиції і підписуйте їх, не будьте байдужі. Можливо, ми будемо робити спільні акції, може, будемо робити протести. Наша громадська активність має бути різноманітна. Тому це один є з інструментів, через які ми можемо впливати і заявляти свою позицію. Христос сказав,
Ви сіль землі, ви світло для світу. Тож нехай наше світло так сяє, щоб люди бачили наші добрі діла і прославляли нашого Отця, що на небі. Щоб від нашої праці була дійсна користь, щоб ми зберегли Україну, зберегли її сильною, міцною, красивою, процвітаючою державою, з нашими цінностями, з нашими поглядами на життя. Де тато є тато, мама є мама, де є дітки, де родина є в центрі всього. Бо дійсно міцна країна – це сильна держава, коли є там сім'ї, є міцна родина. Тож нехай нас всіх Бог надихає вперед до боротьби, до перемоги. Перед нами ще багато справ, які нам треба зробити. Дякую за увагу і надіюсь на співпрацю, що ми разом будемо працювати і надалі.